Якщо ви ще не знаєте, як правильно сервірувати стіл, то наша Наташа Чінталян розкаже вам. Щодня ми ходимо в кав'ярні, ресторани, де зустрічаємось з друзями та рідними. Там можна побачити начищені столові прибори, накрохмалені білі скатертини і кришталевий посуд. І все це зазвичай розставлено за правилами сервірування. Вони нам допомагають жити гарно і гідно. І кожен із приладів, які ми маємо за столом, воно створене для того, щоб допомогти людині в даному випадку гарно з'їсти страву. Тобто, якщо ми говоримо про виделки, це продовження наших рук. Вона сервірується от здесь, от з лівої сторони. Будемо говорити так, над вілкою, з цієї сторони, либо от здесь. Експертка з декору інтер'єрів і стилістка посудних аксесуарів Світлана іншої думки. Знати правила потрібно, але головне – вміти їх красиво з розумом порушувати. Є три основних види сервіровки, тобто це школи. Американський тип, французький і англійський. Якщо говорити на словах, да, не показувати, то при французском, французская школа сервировки учит сервировать столовые приборы, как мы уже знаем, вилка с левой стороны, нож с правой стороны, но вилка в закрытом положении. Подібним чином сервірується і ложка, її кладуть біля ножа, подалі від тарілки. Окрему увагу треба приділити і вибору скатертини. Насправді, особливих правил щодо наявності скатертини на столі не існує. Тут все индивидуально. Чаще всего в повседневных сервировках мы используем не скатерти, а салфетки, дорожки. Сейчас называются пластматы, но в французах называют сеты под тарелки. Скатерть должна свисать от края стола по правилам на 25-35 сантиметров. То есть это примерно закрывать половину высоты стола, потому что столы обычно там 75-78 сантиметров. Для урочистих заходів потрібно обрати блискучу скатертину. Для домашнього обіду – білого або однотонного бежевого кольору. Отже, будь-яке сервірування починається з текстилю. Далі ж черга тарілок. Ви берете тарілку, я беру тарілку. І тарілка сервірується по центру гостя, де він буде сидіти, 2 сантиметри від краю столу. Очень легко это запомнить, это просто два пальца примерно. Вот вы так ставите два пальца. Щодо столових приладів – виделка зліва, ложка та ніж з правої сторони. Це французький тип сервірування. Тепер до бокалів. Їх може бути кілька видів на столі. Але класичний варіант передбачає бокал для червоного та білого вина, для шампанського і води. Їх ставлять праворуч від тарілок. Часто ми можемо зустріти таку картинку, нібито завершену трапезу. Це що значить? Це значить тільки одне, що людина не зовсім знає, а то й зовсім не знає правила етикету. Основні це в нас є які знаки. Це пауза, яка буде завжди ось там. Чи це англійська, чи це американська, чи це французький стиль харчування. Якщо ми закінчили, буде або на 6-ту годину, або на 5-ту. Спеціалісти сервірування стверджують, у кожній країні свої правила щодо користування столовими приладами. Французи дуже часто роблять таким образом, і причому це їх етикет дозволяє. Якщо у вас є, допустим, якийсь кусок чогось, що ви повинні порізати, вони режуть його на сразу ж, на кілька кусочків маленьких, і потім кладуть нож і просто їдять вилкою. Це в правилах їх етикета. Коли ти впускаєш своє життя правила сервірування столу, то змінюється і поведінка. І від цього ти себе по-іншому відчуваєш. І ти так себе ведеш, зрозуміло, вже з іншими людьми. Знову ж таки, якщо є у нас полотняна серветка вдома, так? Ну це ж прекрасно. Ми, по-перше, ну, оцих паперових, скільки не використовуємо, тому що її завжди можна попрати. Так не можна. Правила етикету радять так. Щодо десертних приборів, то їх кладуть перпендикулярно іншим. А тарілка має бути зліва, вище серветки та виделок. Ніж для масла кладеться справа від тарілки лезом вліво. Цікавий факт. У Франції для того, щоб не забруднювати скатертину, застосовують порт-кото. Це ось така підставка, яка додає зручності та елегантності вашій сервіровці. Подача страв теж має свій порядок і правила. Так, спочатку йдуть холодні закуски, після – гарячі та другі страви.
Алкоголь у фірмовій тарі – ознака дурного тону. Тільки шампанське можна відкривати перед гостями. Також за правила варто пам'ятати – першою до столу сідає господиня, а чоловіки в той час мають їй допомогти. Наталія Чинтелян, Сергій Краснощок, Кирил Шапар. Правда тут лайв. Правильно зробили, що підписалися на YouTube-канал «Правда тут», там багато чого корисного. А ще пишіть свої коментарі і даруйте нам свої вподобайки. А ми готові дарувати вам подарунки від продукції «Джеліус». Щоб отримати приз, потрібно бути нашим другом, дивитися прямі ефіри і виконувати умови. До зустрічі!